субота підготувала для нас чимало цікавих подій. Зараз ви дізнаєтеся, яких. Мене звати Тетяна Іванів. Ви дивитеся інформаційно-культурний блог «Арт Афіша». І ми починаємо. Марана на концерті заспіває про історії життя. Людина-оркестр Макс Тагричевський виступить у Львові. Сучасно-ритмічно-джазово відгримить «Крісмас» по-львівськи. Історії життя заспівані потужним голосом. Марана готує концерт. У цьому проєкті використовують лише голос, міді-контролер та ноутбук. Експериментальна електроніка лунатиме уже сьогодні у арт-центрі Павла Годімова «Я галерея Львів». Початок 19-та година. Зустрічайте у Львові людину оркестра Макс Тагричевський – один із кращих блюзменів країни. А окрім концертних турів, він організовує єдиний в державі фестиваль блюзу. Макс Тагричевський співпрацював із чималою кількістю всесвітньо відомих зірок, з-поміж яких Кіт Дан і Гай Девіс. У Львові ж виступить сьогодні у арт-кав'ярні «Квартира 35». Початок концерту 20:00. Сучасно, ритмічно, джазово. Українські колядки лунатимуть по-новому. «Крісмас» по-львівськи – це сміливий музичний експеримент, який дасть затишку Різдву. Чекають кращі виконавці та музичний супровід «Львів Джаз Оркестра». «Крісмас» по-львівськи відгримить 25 грудня у Львівській філармонії. Початок 16:00 та 19:00. Зустріти Новий рік по-особливому, гучно і весело у галереї лицарів. Відірватися на повну зможете зі спеціальними гостями вечірки – гуртом «Шоколадка» та діджеєм «Мімо Ютіз». Організатори святкування готують для вас тематичні фотозони, призи та подарунки, гарний настрій та незабутні емоції. Відгримить вечірка «Новий рік 2020» 31 грудня, початок 23 година. Колядувати з Оксаною Мухою вже стало доброю традицією. Співачка традиційно запрошує на свої різдвяні концерти. І цьогорічна зима – не виняток. У новій концертній програмі Мухи – автентичні та авторські колядки у несподіваних аранжуваннях. Ісусом Христом святі чекають, завернеси наш милий Боже. Слухачі почують як рідкісні, так і всім відомі колядки з усіх куточків України. Щира, душевна і дружня атмосфера пануватиме в театрі Заньковецької 13 січня, початок 20-й. Щедрий вечір разом з добрим джазом. На цьому концерті колядки прозвучать у нових джазових аранжуваннях. «Шоколад» заграє разом з відомою вокалісткою Даною Винницькою, з якою проект розпочинав свою діяльність і записали перші альбоми. Зараз вони знову зберуться разом, щоб колядувати у Львові. Усі присутні матимуть унікальну можливість поринути в неперевершену святково-музичну атмосферу різдвяного джазового настрою. Відбудеться концерт 15 січня у Львівській філармонії, початок 19 година. Відкрито продажі на акустичний концерт другої ріки. Рок-гурт у Львові виконає пісні у супроводі камерного оркестру. Музиканти зіграють акустичні версії пісень з нового альбому «Піраміда» та свої головні хіти. Забери мене, я нікому не скажу. Виступатимуть музиканти у Львівській опері 10 лютого. Початок концерту 19:00. Це були усі анонси на сьогодні. Більше про івенти дізнайтеся в інтернет-довіднику List.in.ua. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою!